Вже міцного Надя на зв'язку, 28 жовтня. Мушу час від часу звітувати, але першим акцентом хотів би доповісти деякі речі. Перше, я вас дуже прошу, не чіпляйте мене ні до якої політики. Я не збираюсь цю політику ні зараз, ні в майбутньому по визначенню рішення прийнято. Роздуваючи цю тему, ви заважаєте і потенційно є загроза нашій діяльності, коли нас асоціюють з будь-якою, чи мене особисто асоціюють з будь-якою політикою. Моя задача – це війна. Друга – це розбудова, закріплення і розвиток підрозділу птахів Мадяра, який сьогодні успішно працює на будь-якій ділянці, на котру нас направляє головнокомандувач і де ми потрібні Збройним силам України. Третє – це посильна допомога завдяки медійності, завдяки вашій довірі, посильна і постійна допомога з навчанням, забезпеченням і з слажуванням підрозділів, котрі є навколо нас, чи по якимось іншим відрізкам, котрі вчаться зараз, чи вже застосовують безпілотні авіаційні комплекси, але потребують постійного супроводу. Таким чином, волонтерство, котре склалося під час війни, є такою важливою місією, котру ми виконуємо зараз, знову ж таки, завдяки медійності, завдяки тому, що ви нас дивитеся, любите, поважаєте і довіряєте. Це допомагає робити корисні речі. Волонтерство – крапка. Тепер зупинюся на приходах. Важливо. Всі оголошені збори оголошуються під придбання певних засобів. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми ні в якому разі не відходимо від тих сценаріїв, котрі є оголошені, і врешті-решт все рівно повертаємося саме до закупівлі тих засобів, на котрі був передбачений збір. То є принципова позиція, чітко облікована, зрозуміло реалізована по прозорим, чесним цінам з регулярною доповіддю. Для того, щоб спростити оту всю велику машину закупів, вірніше, прозорість закупів, днями вже врешті-решт відкриється сайт «Птахів Мадяра», і основна його місія, крім різних там інформативних потоків, це буде саме звіти по організмам, хто, що, коли, під час якого збору отримав. Попередній збір на 44,5 мільйона гривень, коли ми збирали на РЕБи, на наземні станції, на візочки евакуаційні, на екіпірування птахів Мадяра, на бомбери біля Вовки, залишилося в силі. Але потім ми потрапили на південь і стала проблема з човнами. Тому ми вирішили питання ситуативно. Ми проавансували всі необхідні засоби. Ми заплатили 75% коштів за РЕБи. До речі, перший звіт, перша установка РЕБа, зараз виставлю фото, вже працює на смузі. І 1 листопада ми отримуємо вже другу установку РЕБа, а за тиждень третю установку РЕБа. Ми заплатили лише 75% суми, так само, як і заплатили 75% суми за бомбери білих вовків. Ми не купили собі жодного екіпірування пілотів птахів Мадяра, бо ми зараз на півдні і нам не потрібен на поточний момент левел 7. Прошу зупинити пропозиції з цього приводу, він нам не потрібен. І екіпірування потрібне, ми собі дооснастимо пізніше. І ми отримали додатковий донат, про який я звітував, від певної родини, суттєвий, зверх збору, 150 тисяч доларів, що дозволило на ці закумульовані кошти негайно влізти в тему човнів. І 12 човнів з 12 двигунами вже працюють на лінії зіткнення. І наступні каміони вже вантажаться. І коли ми зараз закриємо збір навколо 100 човнів і 100 двигунів, ми одне іншим компенсуємо. Але головну думку почуйте, ми ніколи не міняємо план закупок. Під все у нас є чіткі збори, звіти. Ми враховуємо інтереси кожного, з ким взаємодіємо. І просимо вас до цього відноситися з розумінням. По поточному стану справ. Приїхали 100 дронів Mavic 3 Pro. З тих 200, що ми маємо отримати, перші 100 отримані. Приїхало 780 дронів FPV F7, про котрі ви знаєте. Зараз на них трохи зупинюсь. Дронів ми з вами закупили 9 тисяч одиниць. По нинішній день
було три великих приходи: 1500, 1120 і 3144 одиниць дронів, про котрі я звітував. Сьогодні прийшло 780 дронів. Загальна кількість отриманих дронів складає 6544 дрона з 9000. Близько 2500 ми ще отримаємо, і зараз ми їх дуже так раціонально видаємо підрозділам, тому що ми обґрунтовував свою тезу, що не стоїть задача роздати маленьку кількість дронів, велику кількість підрозділів. Кожен підрозділ, хто працює з цим дроном F7, має до нього призвичаїтись, має мати його в кількості, має мати його з гарною наземною антеною і має працювати ним тривало. Тому ми зупинилися, що 9 тисяч дронів отримуватимуть 50 підрозділів ЗСУ. На сьогоднішній день цифра складає 76. До постійно і серед нових, хто отримує дрони, я вам назву останні буквально. Корт Херсона, перша танкова, 92-га, 17-та танкова, 14-й полк БПЛА, 11-та та 14-та бригади НГУ, 71-ша, 43-я, 123-я ТРО, ТГР «Адама», 10-ка, 3-я штурмова, 130-й розвідбат, 24-ка, 28-ка, 4-та НГУ, 92-га ДШБ, що це, Карпатська Січ, 68-ма бригада, ну і, звісно, постійні наші, 72-ка, 110-ка, котра зараз в залупі такий, що просто, блін, голову підняти не може в тому Авдосі, 53-ка, котра на фланзі Авдоса, ССО «Північ», та ж сама 92-ка. Ми не можемо більше збільшувати перелік підрозділів, котрим ми могтимемо з цих 9 тисяч дронів видавати. Відбудеться суттєве розпорошення. Я прошу не ображатися на те, що ми час від часу фізично не можемо відповісти на ваші листи і запити. Набір підрозділів на роздачу FPV перевиконаний у півтора разу. І саме ці підрозділи будуть до кінця випрацьовувати ті 9 тисяч дронів. А далі буде далі. Наземні станції. Наземні станції сьогодні успішно працюють, і то ви можете переконатися у будь-кого з підрозділів, котрі я зараз назву. 92, 79, 3-ка штурмова, ССО «Північ», ТР «Адама», 501-й окремий, 72-га, 74-й розвід, СБУ, іноземний легіон «Гуру», Карпатська Січ, 10-ка, 101-й, 204-та ТРО, чеченський батальйон Шейха Мансура, 1-ша Сіверська, ССО «144-й центр», 123-я ТРО, 43-ка, 71-ша, 11 НГУ, 14-й полк БПЛА, 17-та танкова, 53-ка, 68-ка, 140-ві розвідоси, корт Херсонський і багато інших. Всі вони працюють дронами FPV, використовуючи наземні станції. По мірі здобуття навичок ми нарощуємо кількість наземних станцій, того від планових, котрі ми раніше в першому засобі забезпечили, в закупі. Щоразу ми по 20 станцій додаємо, котрі створюються в Україні з іноземних компонентів, нашими інженерами. І тут ви зовні бачите лише маленький острівок зовнішніх антен, купачів, котрі виставляються. Все інше ми ховаємо. 20 комплексів цього закупу отримано станом на 28 жовтня і інтенсивно роздаються. Мавіки. Отримано перших 100 мавіків з 200 запланованих. Я відразу відверто казав, підрозділ у нас не маленький. 20 мавіків з кожної сотні я залишаю на потреби підрозділу птахів Мадяра. Тож 20 з тих 100 залишаються у нас. Їдуть на анонімізацію апаратну і додаються до обертових дронів нашого підрозділу. Інші 80, я дуже вас прошу, звертаюся, не просіть їх з підрозділів, окрім тих, котрі я зараз назву, бо 80 то ні про що. Вони всі стосуватимуться підрозділів, що працюють на південній ділянці, там, де знаходимося ми. У них є критична потреба в тих дронах, і вже найближчі 2 доби кожен з перерахованих ці дрони отримає, про що будуть відповідні узагальнені звіти, знову ж таки, на сайті. Не матиму можливість флудити у сторінці, показувати, як звично показують кожні видані 10 чи 20 чи 50 дронів. То важливо, але у нас сторінка про війну, а не про волонтерку. І того на сайті все, що пов'язано з волонтеркою. І для провіряючих органів, котрі цікавляться нашими зборами. Все детально розписано. Приходьте, перевіряйте. Я все оприлюдню і на тому буде крапка.
Тож ті 100 дронів, котрі зараз, 80 зі 100 дронів, котрі зараз отримані, 20 птахам Мадяра, 80 дронів отримують ТРО, першу чергу, 123, 124, 126. Окремий батальйон 122-ї ТРО, в тому числі. ТГР «Грім», котрий працює на цій ділянці, і наші рідні морпехи. 35, 36, 37, 38, 140-й розвідбат. Крапка. Тут нема що ділити. Я назвав 10 організмів на 80 дронів. Значить, з попередніх зборів про реп доповів, отриманий перший, другий реп буде отримано 1 листопада. Три вантажівки, що ми окремо закупали на надлишкові кошти, уже у нас. Покажу лише знімок, бо ту техніку легко ідентифікувати на ділянках, воно зайвим буде показувати щось більш детально. Отримали три вантажівки і 4 з позаминулого збору повнопривідних мікроавтобусів, що перероблюються під спостережно командні пункти. По човнам, не очікуючи закінчення збору, котрий я закінчу сьогодні ввечері, 28 жовтня, нема часу чекати, треба брати ті пеньонзи, міняти їх на доляри, відправляти на закупи чи на євро і відправляти на закупи виробнику. Але з виробником домовилися, і човни зараз прямують, і двигуни прямують. Завтра вам покажу коротеньке, 11 човнів доїжджає. Паралельно отримали першу партію жилетів. Автоматичні жилети. То є серйозна, як виявилася, проблема, бо автоматичні жилети в Україні ніхто не виробляє. В чому він автоматичний, крім інших функцій, якщо поранений вивалиться з човна, то від контакту з водою той жилет відкриється і врятує людину, котра не може самотужки пересуватися. Крім того, у нього, у цього незвичайного гаджета, велика вантажопідйомність. Він спроможний втримати голову над водою особи, снаряженої загальною вагою чи 130, чи 140 кг. Нам тих жилетів потрібно тисячі, 3000 штук. От тут ви потрібні. Дайте пораду, де їх взяти, бо ці я купив десь в Англії через Народну Соборону Львівщини, але купили ми їх зовсім мало. 85 одиниць. То ні про що. Це 5 оснащених човнів і крапка. А треба їх набагато більше. Тож, якщо є слушні думки, дайте, будь ласка, знати. Евакуаційні візочки. Перша тисяча закінчена. Я в минулому звіті звітував, що ми 520 отримали. Далі ми переїхали на південь, ми зупинили трансфер візочків. Я дуже дякую колективу компанії «Брамер», що нам їх виробляє, тому що вони тепер на себе взяли операторство. І тепер прямо у них, не буду називати місто на півдні, де їх виробляють, до них приїжджають військові організми по відповідним заявкам, отримують готові візочки, повністю омуйновані з тим, те, що ви бачили, з карематами, з РПС-кою, з усім комплектом необхідним і вивозять до своїх частин. У другій тисячі візочків, котра вже вироблена і почалась видаватися, знову ж таки, там детальний звіт, які підрозділи що отримали побригадно, батальйонно. Лише 230 візочків будуть на монолітній гумі. Адже всій Україні виявилося 460 одиниць тих колес монолітні. Всі інші будуть такі самі, надувні, бо часу нема. Підрозділам то потрібно. Ми отримали гарний фідбек від підрозділів, що застосовують їх. І козаків на ЛБЗ, то все влаштовує. Таким чином, я зараз трошки багато цифр, але це більше навіть емоція вдячності вам, щоб збудити вас до розуміння, наскільки це ефективно, реально працює, коли реальні засоби переходять козакам за лічені доби, короткі періоди часу до застосування, і фактично ваша таким чином участь у допомозі Збройним силам України не притерпає ніяких бюрократичних поверхів, централізованих складів, роздачі, таке інше. Це все робиться швидко, просто і якісно, і справедливо. Закупується все по чесним цінам, і нам нема що стидатися. Звіти у нас масштабні, повноцінні, детально опубліковані будуть на сайті.
збір по човнам сьогодні закриваємо. На вчора на вечір, сьогодні ще не дивився, бо купа справ. Сьогодні, вчора на вечір не вистачало 2 мільйонів гривень. Я бачив, що продовжилося поступлення. Я впевнений, що ми закриємо його. Ми в будь-якому випадку закриваємо ввечері, закриємо його на межі нашої цілі, котру собі планували. І відповідно інформуватиму вас про рух тих човнів і розподіл їх між підрозділами. За що дуже вдячний, бо справді на тій воді зараз ті човни – це є і рятувальним засобом, і засобом логістичним, і засобом штурмовим. І вкрай необхіден широкому переліку підрозділів як ЗСУ морської піхоти, так і підрозділів ТРУ, ТРО, що працюють зараз на півдні. Ввечері дивіться бадабуми, а ми поки побігли працювати. Такий мадяра. Очі та жало. Мадяр завжди на зв'язку. Честь.